Іван Франко, а там, де Ватутін генерал, не буде стояти генерал української повстанської армії Шухевич. Ми не маємо чого чекати. Ми не маємо чекати, коли ми позаймаємо урядові місця. Завтра, післязавтра, треба знищити оті сліди поганої імперії. Треба це зробити. Це ми можемо зробити. Дорогі мої, я сказав, коли тут питали, чи є тут романтик, я романтик. Я вам хочу сказати, жодна революція не може обійтися без літератури і без поезії. Тому ми всі почалися, знаєте, був такий чоловік Тарас, і перед смертю він сказав, поховайте та вставайте, кайдани порвіте. І вражую злою кров'ю волю укропить. Ми усі, українці, народилися з цих чотирьох рядочків. Тому я не рівняю себе до Тараса, але я був на Майдані, на тому студентківському Майдані. І дозвольте мені прочитати кілька рядків моєї поезії. Я цей вірш називається «Новорічна ялинка». Україно, ніч була студена, на Майдані спала дітвора, і мовчала правдомовна сцена, і дрімала ватра край Дніпра. І тобі, мов армія Батия, беркутів нахлинула орда, вчув Донець і вчула Холомия, крик дітей із Києва, біда! Потримай його, тримай. Беркутівці б'ють, як окупанти. Ні, не так. Ти маски з них зірви. Б'ють, як слуги панівної банди, як хахли приспішники Москви. Україно, мати моя вічна, не дивися, б'ють по голові, щоб твоя ялинка новорічна на крові стояла, на крові. Беркутівці б'ють, її гумові, кров твоєї дітвори тече, кров на твоїй пісні, твоїй мові. Не впади, схопися за плече Господа, тримайся за студента, паленого кров'ю на зорі. Будь повстанця, а не ірредента. Визволяйся від банди на горі. Україно, пам'ятай сувора, не забудь же хлопців і дівчат, що заснули на Майдані вчора і співали, як збудив їх кат. Слава Україні! Дякуємо Дмитру Павличку. Декілька організаційних повідомлень. Ігор Мирошниченко. Слава Україні! Слава нації! Україна! Оце товариство! Соціально-національна революція відбувається. І це не романтика, це реальні трудові будні. Ми маємо сьогодні під своїм контролем профспілки. І я маю честь повідомити вам, що київська громада нарешті у Донецької окупаційної банди відвоювала Київську міську раду. Київська міська рада, де сидять щури, де сидить прострочена Київрада. Імені банди Леоніда Черновецького, яка грабує майно київських киян, нарешті повернулася під контроль місцевої громади. Так має бути скрізь і так має бути завжди. Тому що ми, громада, маємо конституційне право доступу до органів місцевого самоврядування. І сьогодні ця банда, яка блокувала киянам довгий час доступ до органів влади, упала під нашими ногами. Міліція, злякавшись громадян,
забризкала чесних українців газом і сховалася у дворі Київради. Що треба робити далі? Треба спокійно, планомірно тиснути на цю владу. Я пам'ятаю 2004 рік. І перемога наша тоді, хоча вона і була з присмаком гіркоти, але вона була здобута не миттєво. Вона була здобута планомірними діями, стоянням на Майдані, тисненням на владу, блокуванням органів місцевого і державного управління, адміністрації президента, кабінету міністрів і всього іншого. Тому ви маєте пам'ятати, сьогодні в Києві мільйони українців, і ми сьогодні є громадою, яка має право керувати в нашій державі. Саме ми, а не банда Януковича. Так чи ні? Нас багато, і ми маємо усвідомити, що від кожного з нас, від активної позиції залежить наше майбутнє. Що стосується Київради, там є штаб, там створено керівництво, там є представники політичних партій, там є представники громадських організацій, там самоорганізація на нормальному рівні. Я сподіваюся, до вечора вона буде підвищена. Найголовніше, хто би не заходив, будь-які органи місцевої влади, профспілок мають пам'ятати. Ми є господарі на своїй Богом даній землі. Ми не є мародерами, ми не є бандитами. Бандити сидять там, на Банковій. Бандити сидять у Міжгір'ї. Бандити поховались в Конча-Заспі. І наше з вами завдання – викорити цю банду з України. Банду! Геть! Банду! Геть! Банду! Геть! Банду! Громада! Громада, яка наразі перебуває в Київраді через засоби масової інформації, через ментів, які постійно зв'язуються зі своїм міністром кримінальних справ, міністром КДБ Захарченком, питають, що робити. Ми передали їм. Доповідайте Попову. Попов сьогодні виступає в ролі стрілочника Януковича. Янукович каже, що він відповідальний за побиття дітей. На коліна перед громадою. Негайно в Київраду. Доповідай. Ти давав накази? Чи Янукович? Так чи ні? Якщо Попов не з'являється в Київраду, хай подає відставку негайно. Герега, секретар Київради, нині виконуючий обов'язків Київради, просроченої Київради узурпаторів, негайно має розпустити Київраду, тому що Київ заслуговує на справжнє місцеве самоврядування. Київ заслуговує на справжню українську владу, а не банду донецьких узурпаторів. Так чи ні? Я гадаю, що ми зараз порадимося, і депутати, народні депутати від міста Києва, мажоритарники, народні депутати, які пройшли по списках і представляють столицю, мають сформувати орган, який буде тимчасово управляти столицею. І ми маємо оголосити негайно вибори до Київради, тому що ми боролися дуже довго для того, щоб це нарешті сталося. І безперечно, у Києві має бути міський голова, не Льоня Космос, якого вже 2 роки немає, він ховається в Ізраїлі, не намісники гауляйтер донецької банди Попов, а справжній голова громади Києва, який не буде боятися людей, який буде виходити і чути нас. Так чи ні? Вибори! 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 На сам кінець. У мене дуже багато людей сьогодні питають, що робити. Шановне товариство, я бачу сотні тисяч очей, які готові рішуче добиватися того, аби наша держава була європейською, цивілізованою і правовою. Наш форпост Майдан, але наш форпост і столиця, і вся українська земля. Ми маємо бути єдині, і ми сьогодні демонструємо цю єдність. Всі політичні партії, всі громадські активісти, всі співаки, всі митці, всі прості працівники і студенти. Я вчора закликав на Михайлівській площі і ще раз закликаю всіх українців. Загальнонаціональний страйк.
Він почався і завтра має бути продовжений на всіх підприємствах, незалежно від форм власності, приватної, державної, будь-якої іншої. На роботу виходити не можна. Блокувати роботу всіх підприємств доти, доки банда Януковича не забереться геть. Студенти, справжній страйк починається завтра. Не під проводом із благословіння табачника, не під проводом деканів, а справжній студентський, завдяки студентському самоврядуванню. Пари будуть потім, коли буде цивілізована держава, і коли ваші дипломи не будуть розтоптувати ці бандити і не будуть давати накази та говорити, що робити. Для того, щоб себе поважати, треба вибороти владу. Тому студенти мають завтра оголосити загальнонаціональний всеукраїнський страйк. І ще хочу звернутися до всіх автомобілістів. Майте бути готові до того, щоб в одну мить, коли буде наказ, зупинитися. Зупинитися і паралізувати все, що дає можливість Януковичу з його бандитами з Беркуту маневрувати. Даємо можливість тиснути на українців. Ми маємо показати, ми господарі на своїй богатій землі. Ми українці. І ми нікуди не підемо, бо це наша земля, це наша держава. Разом ми сила. Разом сила. Разом сила. Разом сила. Разом сила. Разом сила. Слава Україні! Слава нації! Україна! Дякую, товариство! Дякуємо Ігору! Ігор, просимо тебе зійти вниз, там дівчата щось дуже хочуть повідомити, повідомляйте. Будь ласка, тільки не просто підбігайте і собі все нам розповідайте. Знову ж таки, щодо організаційних моментів, Олександр, декілька слів. Друзі, багато хто з вас пропустив повернення Київській територіальній громаді Київської міської ради. Але це, як я і обіцяв, початок. Ми починаємо відвоювати українську землю метр за метром. Щойно я був в українському домі. Там стоїть 30 чоловік титану. Вони сказали, що вони готові звідти піти, але, звичайно, якщо ми їх попросимо чемно. Я прошу зараз не йти туди, почекати закінчення мого оголошення. Ми вже виставили свій власний периметр. Це люди в цивільному або з бейджами спільної справи, або в камуфляжах такі старші дядьки-афганці. Будь ласка, ми туди підходимо, не б'ємо вікна, не штовхаємося, чемно заходимо і забираємо наш український дім. Так? І так ми заберемо все. Так? Дякую. Дякуємо. Шановне товариство, у нас сьогодні дійсно визначний день. І дійсно, сьогодні народ вийшов не просто за якісь там бажання, ба навіть виборів, чи бажання нашого і прагнення євроінтеграції. Насправді це вже інша межа. Межа, яку переступила злочинна влада. Межа, яку вони перейшли, і тут сьогодні не віче, не просто повстання. Це народний гнів щодо дій злочинної влади. Тому ми вийшли з вами не просто на віче, ми вийшли з вами і кажемо: «Революція! Революція! Ми маємо зараз заяви різних організацій, рішення студкому, підприємців, лідерів опозиційних сил. Разом з тим дуже важливо, щоб це була ланцюгова реакція по всьому, по всіх організаціях, громадських організаціях. Тут біля нас організація жінок, і зараз вони мають зачитати свою резолюцію. Це міжнародна громадська організація жінок 3-го тисячоліття. Нам важливо бути підтриманими всіма гілками, всім верствами населення. Просимо до слова. Слава Україні!
зачитати звернення до жіноцтва України від імені прогресивних розумних жінок нашої організації. Ми висловлюємо наше обурення і материнський гнів на ситуацію, що заставила людей в погонах іти з кійками на наших дітей. Нам соромно за тих, хто посмів надати такий наказ. Як вони можуть дивитися в очі тих, хто народив і виховав для країни гідних громадян, які вийшли мирним шляхом відстоювати свої права. Вимагаємо негайно притягнути до відповідальності всіх керівників звірячої влади, які допустили такий ганебний вчинок. Вважаємо недопустимим виконання наказів. Бо люди в погонах давали клятву на вірність українському народові. І ми звертаємось до вас, хлопці, яких примушують виконувати такі накази. Хлопці, пам'ятайте, що ви, перш за все, чиїсь діти. Не допустіть того, щоб ваші матері проливали сльози за ваші вчинки, як ті матері, які плачуть за своїх дітей, до яких ви примінили силу. Зупиніться! Коли нинішня влада не має поваги до жінки-матері, коли знівельовані всі духовні цінності, коли немає культури і національної ідеології, це все приводить до такої ганебної ситуації, що сталося на Майдані. Ми можемо пережити з вами економічні труднощі. Можемо перетерпіти і зрозуміти труднощі на шляху до цивілізованого майбутнього. Але не можна терпіти, коли б'ють наших дітей. Коли відкрито плюють тобі в душу, топчуть моральні і духовність цієї нації. Ми дуже довго терпіли і мовчали, але сьогодні настав час все змінити. Досить! Ми готові до рішучих дій. Ми звертаємося до жіноцтва всієї України підтримати загальнонаціональний страйк, відставку уряду і імпічмент президенту. Слава Україні! Дякуємо за підтримку жіночої організації! Бачите, як під'їжджають машини за обладнанням для встановлення... Це дуже важливо насправді, щоб об'єдналися всі матері, які справді дивляться на ці кадри, де були наших дітей, і вони шокують. Вони шокують і матерів, і навіть молодь шокують. Але вони не вселять в нас страх, тому що ми не раби! Ми не раби! Ми не раби! Ми не раби! Поруч мене патріоти України, які, звичайно ж, всіма своїми силами, своїми організаціями також зараз стоять плече в плече. Поруч мене Василь Ковіда! Слава Україні! Влада, яка потоптала Конституцію і втопила в крові студентів Майдан, поставила себе поза законом. Вона більше не влада, це зграя бандитів. І тому ми сьогодні кажемо Віктору Кровавому з його урядом геть у відставку! Геть у відставку! Геть у відставку! У відставку. Оголосити йому імпічмент може тільки Верховна Рада, але там треба три чверті голосів для того. Сьогодні влада належить народові. Влада належить віче. Я пропоную віче проголосувати, голосно проскандувати і відправити Януковича в імпічмент. Імпічмент Януковичу! Імпічмент Януковичу! Імпічмент Януковичу! Імпічмент Януковичу! Ми маємо домогтися
відставки і Віктора Кривавого, і його уряду. Ми маємо домогтися звільнення політичних в'язнів. Для цього нам треба провести великий політичний страйк. Вся Україна на політичний страйк, поки ця влада не піде геть. Геть банду! Геть банду! Геть банду! Геть банду! Ми очистимо Україну від окупантів. Очистимо від окупантів усякого роду, починаючи від А Зарова і закінчуючи Януковичем. Кожен українець, хто має совість і гідність, не повинен співпрацювати з цією владою. Бойкот владі! Бойкот владі! Бойкот владі! Бойкот владі! Бойкот владі означає, що ми не виходимо на роботу. Бойкот владі означає, що ми не платимо податки. Жодним гривнею, жодною своєю дією її не підтримуємо. Поки вона не піде геть. Поки Україна не стане чистою від цієї зарази. Ми маємо подякувати Київському патріархату за те, за їхні вчинки. Це дійсно національна церква. Я думаю, ми маємо звернутися до Всеукраїнської ради церков, щоб вони почали від сьогодні цілодобові чулення і молитви за спокій в Україні і за те, щоб Україну очистити від цієї зарази. Ми очікуємо від міжнародної спільноти не тільки заяв у нашу підтримку, підтримку демократії, чи утвердження те,